Рада вітати всіх на заняття української мови для восьмого класу. Мене звати Саша Шевченко. Я викладачка школи майбутнє. Українська мова різнокольорова, кольорова. Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Саме відчуття уроку, воно, взагалі, де-то вернулось із прошлого. На жаль, у восьмому класі я цього не розуміла. Це дуже на жаль. Е, і я шкодую. Сьогодні ми будемо говорити з вами про члени речення, а саме про головні. Минулого заняття ми вивчили, що таке підмет та присудок. І зараз ми поговоримо а саме, як же їх узгоджувати між собою. Якщо у нас. Є підмети. Ми пам'ятаємо, що таке підмет. Хто що? Хто що. Відповідно, однорідні підмети це коли в нас вони повторюються. І от якщо в нас є з вами однорідні підмети, і між ними є сполучник сурядності, єднальний. Єднальні сполучники сурядності це і, ї, та. І у нас стоїть спочатку ці підмети однорідні, далі стоїть присудок. Відповідно, присудок у нас має бути в множині ялина і дуб. Росли на галявині. Якщо ж ми їх змінюємо місцями, тобто присудок стоїть на початку, ми можемо вживати як множину, так і однину. Наприклад, на галявині росла ялина і дуб. Або ж можна сказати, на галявині росли ялина і дуб. І той, і той варіант будуть правильні. Але нам потрібно звертати увагу. Я недаремно сказала про цей сполучник сурядності і єднальний. Якщо у нас буде інший стояти сполучник, це протиставний або розділовий. А але чи та. Тобто так. ми протиставляємо щось. Відповідно, якщо у нас буде зустрічатися ці сполучники, ми маємо ставити дійслово у формі однини. Подивіться, над дорогою росла груша або кущ смородини. Тобто у нас має бути присудок в однині росла. Якщо бачите цей або, чи розділовий, чи протиставний, ставимо в однині. спробуємо попрактикуватися. Перше речення. Олег і Богдан дивився футбол. Нам потрібно відредагувати або залишити правильно, якщо, якщо цей варіант правильний. Як ви думаєте, якщо у нас є ось наші два підмети Олег і Богдан, вони стоять на початку, між ними цей сполучник і єднальний, Як ми маємо поставити наш присудок? В множині. множині. Тобто має бути Олег і Богдан дивилися футбол. Наступне речення. Попереду виднілися чи то ліс, чи то гай. От ми бачимо з вами: у нас є ліс. Є гай, вони там десь будуть виднітися. І ми бачимо, що у нас розділовий сполучник. Чи? Чи. Якщо розділовий, то маємо поставити присудок. Так як він стоїть. Ні. Як виднілися? А ну, давайте да, глянемо. Якщо у нас є або розділовий, або протиставний, маємо однину ставити. Тобто, у нас має попереду виднівся. Чи то ліс, чи то гай. Тобто, якщо у вас зустрічається ось це протиставлення, то ви використовуєте в однині. В цьому часто насправді дуже роблять помилки, тому що це незвично для мовлення звучить нашого так, да, як, звучить, як вірне да, речення. Звучить да. як ніби це нормально. Ну, ми часто е, помиляємося, тому що орієнтуємося на своє звучання. Тому що говоримо суржиком. Так, тому що говоримо суржиком. І викладачі української мови не виняток. Завдання зможуть виконати Олена або Сергій. От знову бачимо, у нас є ось цей сполучник протиставлення або. Тому, відповідно, має у нас присудок бути в однині. Відповідно, завдання зможе виконати Олена або Сергій. Тепер маємо з вами обрати чи однину, чи множину, залежно від того, яке в нас речення. Іноді глибоко тишу або порушує, або порушують стукіт дятла. Чи шерех збитої білкою кедрової шишки. Бачимо, у нас тут є стукіт, або е, шерех. У нас є чи. Якщо чи, тому одне дуже просто. Значить, ми обираємо слово порушує. Дивимось далі. Івасі Грицьк, Грицько е, йшли або йшов по боках і доглядав або доглядали овочат. Значить, є і сполучник, а якщо сполучник І, то буде. Множина. Множина. Значить, ви краще ви нам сказали, що таке овочат. А, овечки. Ове. Овечки. Угу. – Форма кого чого? Овочат в множині просто. Маленькі. Маленькі да, 에, значить, у нас тут буде, йшли і доглядали в множині. Наступне речення: і чи пливуть тоненькими поплутаними струмочками. Не то думка, не то мрія. Не то, не то, значить, ставимо. Однину. Плеве. Однину. Однину. пливе. Життя і мрія в згоді не буває або не бувають, і вічно борються, хоч миру прагнуть. Життя і мрія, значить, буде одинако. Якщо, якщо єднальність сполучна. А, я потім подивилася і, і вічно далі. Е, якщо у вас просто єднальні, оце стосується життя і мрія, е, вони відповідно не бувають. Тобто єднальні сполучнички поруч, і ви ставите тоді в множині. А тепер дивіться, є таке явище, як складений підмет. Дуже просто пару слів. Простий підмет це коли одне слово, а складений, значить. Більше слів має бути. Відповідно, якщо у вас складений підмет, виражений числівником або кількісним або збірним разом з іменником, то ви можете вжити як однину і множину. І так, і так буде правильно і не буде вважатися помилкою. Все залежить від того, що ви будете брати, на фокус, на яке слово хочете поставити. Наприклад, п'ятеро учнів прийшло на урок, тобто ви хочете фокус поставити на слово п'ятеро саме. Але якщо ви скажете п'ятеро, Учнів прийшли на урок, це теж буде правильно, ви просто зробили фокус на учнів. Тобто і така і така форма абсолютно цілком правильні. Друге, якщо у вас цей складений підмет позначає часовий проміжок. То ви будете ставити його в однині. Дивіться, минуло 10 років, пройшло 5 хвилин. Ось наш з вами складений підмет це 10 років, 5 хвилин. І він позначає яку, якусь, якийсь час, якийсь проміжок, да, якусь е, е, тривалість. Відповідно, ви ставите однину. Минуло, пройшло. І далі, якщо ви бачите у складеному підметі такі слова, як багато, мало, чимало, решта, частина, половина, ви будете вживати так само однину. Наприклад, багато людей не змогло потрапити на концерт. Відповідно, у нас іде тут хто багато людей, і тоді ми вживаємо однину. Що зробили? Не змогло. Дуже часто ем, в чому трапляється помилка, бо дивляться на слово людей і думають, що не змогли. А нам тут фокус треба тримати на слові «оце багато, мало, решта. І насправді можна прибрати те слово людей і зрозуміти, що багато не змогло. І останнє воно трошки складне. Я е, пропоную глянути, наприклад, тоді він одразу фокусує увагу. Оті два роки минули швидко. От у нас тут наш складений підмет це два роки. Перед ним стоїть означення, типу які? оті. І воно стоїть уже в множині. І ми не можемо поставити дієслово в одне ні, бо тоді вийде абсурд якийсь. Тому, відповідно, якщо у вас стоїть е, перед вашим підметом е, слово в множині, відповідно, і ви узгоджуєте й далі множину. У ті два роки, що зробили Минули. Угу. Тепер спробуємо обрати наш правильний присудок. До приходу автобусу в мене лишилося. Лишилася, тому що в нас є 10, хвили. 10 хвилин, відповідно, має бути однина. Більшість дворової челяді. що? Якщо ми бачимо слово Біль. більшість, більшість, значить, однина. однина, значить, вона подалася. Е, наступне речення: решта квитків на денну виставу. Якщо у нас є слово решта, бачимо, теж однина. теж однина, решта, значить, щезла. І тепер сила, сила Селена водіїв. Водії це е, рибку хто е, ловлять. Це нове слово е, Це, насправді, раніше не було. Воно не дуже розповсюджене в живанні. Е, не дуже. Так, Рідко зустрічається. Я сама, коли побачила вперше це речення, довго дивилась на нього і думала, що ж це значить. Так, від слова, вудочка. Угу. Е, відповідно, сила селена. Їх багато, їх багато значить, сидять. сидять. І невеликі три літа марно. Дивіться, що тут у нас? У нас тут є три е, е, літа, так, але, є але є невеликі, є множина. множина. Значить, маємо множина. вжити в множині. Пролетіли. Ось тепер спробуємо. Е, у нас є інфінітиви тут, і нам потрібно вже одразу їх поставити у правильну форму. Насправді тут правил не так багато. Е, більше потрібна практика для того, щоб ти зробиш. 10-20 речень таких, і потім ти вже запам'ятовуєш, що е, решта, більшість, та да, запам'ятовуєш одразу, які варіанти і куди що використовувати. Багато людей підпушувати землю навколо кожного деревця. Якщо у нас тут хто що, багато людей. якщо багато... Має бути однина. Має бути однина, значить підпушувало. Е, якщо більшість, то має бути Однина. Однина, проголосувала. Може ви, дядечко, чого небудь попоїсти? Якщо до дядечка і на ви звертаємося? Однина? Mm. Чи якщо ви то множина? Так, да. Якщо ви, ви то, то множина. буде множина. Mm -hmm. Подивіться, може ви, дядечку, чого б небудь попоїли. Ми розуміємо, що ми нібито звертаємося до однієї людини, але так як ми вживаємо множину, mm -hmm. то ми зберігаємо її у дієслові. Ну ви в даному випадку не просто можуть уваження. Та, та, тут, тут не, не, та, би. не кількісно. Та, але от ми вживаємо дієслово все одно у множині, не в однині. водині. Треба запам'ятати. От, Наприклад, у нас ще буде там одне речення. Запам'ятаємо про цього дядечку і на іншому реченні покажу, як це може ще виглядати. Решта квитків на денну виставу вмить щезнути, сказ. Бачимо слово решта. «Решта», Однина, однина щезнула. Частина учнів. Так, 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 так. Якщо бачимо слово вирішила. «частина», значить вирішила. Угу. Прекрасно. Ось нам треба обрати один із правильних е, варіантів. Один неправильний, один правильний. Якщо бачимо слово більшість. більшість однина, одна, одна, значить, однина. Більшість була втрачена. Другий варіант правильний. Наступне. Опять живий. О, Ось це воно якраз це і є завдання, та, те речення, про яке я говорила. Ви правильно, якщо я навіть кажу до жінки, наприклад, або до чоловіка, я не вживу форму, ви правильно говорив чи говорила. Та, я, я скажу, ви правильно говорили. Тобто, оця е, форма поваги зберігає форму множени. Тут логічно якось. Негарно звучить, ви правильно говорили. Mm -hmm. Та, але інколи навіть так говорять. Наступне. Кожний із запрошених. Принесли або приніс подарунок. Ну, Ти теж їх много виходить. Дивіться, оце слово форма, коли ми вживаємо кожний з когось, тобто ми маємо на увазі о, ніби про одну, одну людину говоримо. Да. Тобто буде однина. Кожний із запрошених приніс. Такі е, сполуки, кожний з когось, багато з кихось, вони так само треба запам'ятати, що це буде. Якби були всі запрошені, то принесли. Так, Так. Прибуток становить або становлять 21%. Прибуток? Однина. Однина. Прибуток. Що робить? Становить. Хороший mm -hmm. прибуток. Угу. Непоганий. Он запропонувала чи запропонувало? Бальша організація, не знаю. Так, нам потрібно дивіться в абревіатурах, ми завжди маємо розшифрувати слово. Тобто, в нас завдання не просто ще й правильно узгодити, а ще й знати, що це абревіатури що це? значить. Снаці, їх много. Якщо це абревіатура, у нас Організація Об'єднаних Націй. А тепер нам треба обрати основне слово в цьому, в цьому цілому словосполученні. Хто що. Організація. організація. От за ними визначаємо, тоді узгоджуємо. Тому організація женщина, вона да, значить запропонувала, відповідно. Тобто в абревіатурах перше розшифровуємо, не знаємо гуглимо, угу. друге, дивимося, основне слово. Тепер поговоримо про тире між підметом і присудком. Насправді тема не складна, але тут теж бувають інколи поплутання. Пропоную одразу порівняти: квіти є окрасою землі. Квіти окраса землі. Сергій був музикантом, Сергій музикант, Тарас був хорошим другом, Тарас хороший друг. Що тут одразу нам вказує на те, чому ми от вживаємо в одному реченні тере, а в іншому не вживаємо. Ну, Типу, будучи був <зв>. в прошлому, а тут настоящому. Але отут. Є. Теж теперішні квіти є окрасою. У нас просто, є. дивіться, є ось це слово допоміжне. Воно в нас не завжди обов'язкове, в англійській от воно завжди має бути. В українській ми можемо його прибрати і речення абсолютно залишається зрозуміле. Є. І от оце допоміжне слово, якщо воно є. То ми не ставимо наше тире. Якщо ж воно зникає, то ми вже будемо ставити тире. Нам от відчувається, що там ніби чогось не вистачає, що треба щось туди поставити. А як нема слова, то ставимо розділовий знак. Значить ставимо ну, так. тире. Це більше, коли ти пишеш, бо коли говориш, то треба казати ці слова. Тире ти не, не поставиш а, в розмові. Та напевно в розмовному менше да, ми говоримо. Але в принципі, якщо я художньо захочу сказати так, поетично, так сказав, квіти. Окраса Раз. землі. Там тоді має бути такий інтонаційний ну, наголос, так. Так, чіткий логічний, для того, щоб виділити. Е, дивіться, є п'ять правил, коли тире обов'язкове. От в інших правилах все залежить від автора. Можна ставити, можна не ставити, як хочу. Але оці п'ять це ключові, які не змінюються. Е, перше, це коли у нас підмети присудок є іменниками і стають в називному відмінку. Називний відмінок це хто що. От, наприклад, бджола, трудівниця. Бджола, іменник, трудівниця, іменник стоять в називному відмінку. Якщо у нас підмети присуток, стоять в неозначеній формі дієслова. Значить, Неозначена форма дієслова це що робити читати, писати, танцювати і так далі. Правдою дружити, щастя заслужити. Дуже часто ми у цю частиночку є, можемо підставити. Типу, дружити є, заслужити. Відповідно, дружити у нас підмет, заслужити присудок, і ми між ними ставимо е, дефі, тире, тому що вони виражені інфінітивами. Наступне, третє. Якщо у нас один е, член, будь-який, чи підмет, чи присудок не має значення, теж означена форма дієслова, а другий іменник у називному. Тобто ми, по суті, перші два правила поєднали в одне. Наше завдання здобувати знання. Завдання є здобувати. Відповідно, завдання іменник в називному, хто що, а здобувати, що робити. Інфінітив. Відповідно, поставимо тире між ними. Далі, якщо у нас підмети присудок виражений числівниками. 5 плюс 2 7. От ми навіть туди, ніби хочемо да, знову, ж, є 7, дорівнює 7, щось підставити. Відповідно, 5 плюс 2 це наш цілий підмет, а 7 це є присудком. І останнє, якщо ви просто бачите слова це, то ось значить, то перед ними завжди ставимо тире. Наприклад, поезія це діло совісне. Так? Спробуємо розставити наші розділові знаки і обґрунтувати, чому там потрібно ставити або не потрібно. Жити, жити. значить безперервно рухатись вперед. Відповідно, у нас Жити тере, значить, безперервно рухатися. Та, тобто жити, значить рухатися. між двома інфінітивами. Говорити не горох молотити. Тут не треба не, тере, не, не вийде, а дивіться, давайте е, спробуємо з вами. Е, якщо що... забрати не, то треба тере поставити. Ага. А чому, якщо не, можна ж з нею теж вживати? Теж можу, та, та, можна? Так, та, якось так не виглядає. Можна, так. Логічно. Можна, дивіться, але насправді це теж авторська історія. Я можу поставити, можу не поставити. ми тобто, автори не... сьогодні не ставимо. Ні, не, не так вийшло. Говорити гороху. Наоборот, ну, смисл втрачається. Це все одно, що мішки... Да, да, да. Скоро низко, не мешки ворочать, в общем, есть такая российская пословица, да, и Наоборот, Ніби втрачається то, сенс, якщо ми так, ставимо да, тире. Так. Говорити бла-бла-бла в такому духі. якщо тире поставити, то говорити, як будто от горох молотиш. Да. А я тут имеюся в виду, що це не так вопрос, а от це нас. Тому здесь, мне кажется, никак ну, не поставити. Ну ми як автори народної творчості не поставимо. Не поставимо. Ні. Природа це художник і художник мудрий і вмілий. Ну перед все завжди ми перед ставимо. Перед це ставимо завжди. Звичаї, мова це ті найміцніші елементи, що об'єднують окремих людей в один народ, в одну націю. Знову у нас. Знову це. це. Mm -hmm. Поведінка це, це дзеркало. Ж. Знову ж таки ставимо тире. Тут спробуємо знайти правильну, е, правильну відповідь, Ой, де, якуп, де у нас було. не ставиться. Ну, перед це ставиться. ми ну, Це так. Перед це в варіанті А. Ставиться. Ставим. А ми шукаємо, де не ставиться, шукаємо а, тоді га -га. далі. Шевченко не Ну, не треба. у другому по, от, от, не ось треба. якраз наш другий варіант. Mm -hmm. да? Для мене Тарас Шевченко не тільки великий поет. Ну, маємо перевірити інші варіанти, точно та що вони нам не підходять. Кожне покоління читає Кобзар як Святе письмо. Не треба тут. А дивіться продовження книгу, пізнання добра і зла. Я не бачу сенсу тут в тире, якщо чесно. Е, дивіться, от у нас отут святе письмо, і я далі пояснюю, що це. Книга пізнання добра і зла. Угу. Тобто я даю визначення ці, цьому святому письму. Я б краще в лапки взяла, але не треба. Ну, угу. Святе письмо не треба, так? Да? Е, е, святе письмо в лапки маєте? Мені да. просто здається, що якби бібліні... було просто святе письмо. Книга пізнання добра і зла. Ага, якби а, коми... ми просто як... Так. як давали як речення? А тут у нас а... кожне покоління читає це те письмо, книгу пізнання тут якось воно мені нелогічно, але напевно так, ну, треба. так сказати я книгу пізнання добра і зла. дивіться, ми в принципі можемо цю частинку, цю книгу пізнання добра і зла, сприймати як прикладку. Прикладка це друга назва чогось. Тобто, наприклад, там я, Саша Шевченко викладачка, Тобто я даю собі другу назву поясню. І ми тут так само, Святе письмо це книга. тобто Ми даємо пояснення. тому, якщо стоїть це в кінці, маємо виділити його тире. Mm -hmm. Краса душі, краса любові найвища на землі краса. Мені здається, не треба. Дивимося. Краса. Краса, просто у нас сюди краса, вона може нас збивати. Але пам'ятайте, що якщо у нас підмет і присудок виражені іменниками, то треба. То треба. Та. Краса душі, краса любові, тире це краса. Просто ми там охарактеризували, яка саме. Сивий коник то мій брат. А пригадуйте, ось. Ось наше п'яте, це, да? це а, то... то ось, значить, завжди ставимо тире. Mm. Тобто, ось тут сивий коник, тире, то мій брат. І це однозначно мають бути. Так. Наступне завдання: нам потрібно також знайти тире між підметом і присудком ставиться в усіх реченнях, окрім. Та? Тобто, нам потрібно там, де не ставиться. Мистецтво найкращий педагог. Дивимося мистецтво, мистецтво педагог. педагог. Якщо два іменники, значить, треба. маємо поставити. Uh -huh. та, мистецтво тире. Говорити, річ нудна. Напевно, тут не треба, чи треба? Е, Спробуємо. Та, це Так, с... так, це, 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 це скучно, скучно. Да. Та, Це скучно. Тобто, виходить, що у нас говорити є річ. Та, дивіться, у нас, відповідно, говорити це інфінітив, першопочаткова форма дієслова, угу. А присудок у нас виражений іменником в називному. І тоді ми маємо ставити говорити тире річну дна. Вірний приятель то найбільший скарб. Ну, перед то, ми перед ставимо. то завжди ставимо. То кремень, а не чоловік. Ну, тут якому? Тут якома, ще й заперечення, та, тому угу. відповідно, скоріш за все, це наш правильний варіант, але перевіримо, де хліб тут усьому. Точно треба. Голова. Хліб, голова. хліб, тире, усьому голова. Хліб, голова, два іменники угу. в називному відмінку. Наступному завданні нам потрібно обрати речення, в якому обов'язково маємо поставити тире. Тобто деяких ми можемо поставити за бажанням, але є одне, в якому от 100% має бути тире. Що одразу нам може на це вказати? Спробуємо спочатку. Ми mm -hmm. діти Сонця і добра. Мені здається, можна і так, і так. Можна і так mm -hmm. і так. Дійсно, кров людська не водиться. Тут, мені здається, треба три. Чому? Перед нею. Кровь, навірно, не обов'язково. Дивіться, якби у нас було кров водиця, то ми б поставили. А оця частиночка не, вона нас може якраз таки збивати. Тому можемо ставити, можемо не ставити. Тут отрицання угу. вода. Та, заперечення. А так, заперечення. кров вода. так Тиха вода завжди глибока. Мені здається, не потрібно. Можемо поставити, можемо ні. Ну, якщо автору дуже захочеться, він може поставити, але тут не обов'язково читати нові світи. Відкривати а, ну, Так як ви прочитали, та, то тоді треба. Yeah, yeah. Та? Подивіться: у нас тут читати є відкривати. Два інфінітива. Якщо два інфінітиви, це наш обов'язковий самотність як обірвана струна. Тут не потрібно, якщо бачимо сполучник як ми не ставимо дере. Mm -hmm. Наступне. Ну, у нас знову сполучник Як. Уже як сполучник Як відкидаємо, так. значить, а нам не підходить. Мова, Мова не, дрібниця. не дрібниця. Можемо, ставити, можемо не ставити. Можемо не ста але зазвичай, коли не, то краще не, не ставимо. Де. Липневі дні неповторні. Не треба. Можемо поставити, якщо дуже захочемо, але не обов'язково. Тобто вимоги такої немає. Лиш боротись, значить, жить. Тут... Боротись жить. Так, знову ж таки, оці інфінітиви боротись, жить, відповідно, ставимо тире. І я, полководець миру і добра, знову ж таки, авторська. Якщо я дуже захочу, як автор, сказати, що я саме, то я можу після я поставити тире, але це умова не обов'язкова. Пропоную тепер узагальнити все, що ми сьогодні розібрали, через декілька запитань. Що впливає на число присудка, тобто от маємо поставити однину чи множину, якщо в нас однорідні підмети стоять. Що у нас там має е, звертати нашу увагу? Пам'ятаєте, були там такі одні сполучники, якісь інші були. Якщо І, наприклад, або якщо чи, або. Ну да, от е, що то було такое. Або ні там. Пригадуємо, якщо у нас іде сполучник І, то ми... ми ставимо множину. Якщо йде сполучник чи або, тобто ми щось протиставляємо, ми mm -hmm. ставимо однину. Якщо бачимо слова багато чи мало, решта, більшість, то ми ставимо присутню. Однину. однину. Супер. Якщо підмет, значить часовий проміжок. Uh, однину. Yeah, однину. Yeah, прекрасно. Тільки якщо у нас множина. Так, тільки якщо ми маємо перед цим означення, яке вже вказує на множину, то вже будемо вживати в множині. І коли обов'язково ставимо тире. Перед це, але. Е... Але ні. Перед О, не, але це, це це, то. Чи... то і... значить. значить. Окей, це перше правило. Пам'ятаєте, у нас було жити, боротись. Да, да. Це інфінітивне. Окей, друге ставили. правило є. Третє. Скільки їх всього? П'ять. П'ять Боже. Зараз згадаємо. Е, два вже згадали. Якщо у нас бджола, трудівниця. Mm -hmm. Так, якщо два, е, Їменники, та, два іменники супер третє. Якщо у нас е, буде е, кохання, це тру, без те, кохання трудитися. Ну тоді так треба, бо немає це. Так, немає це, коли можемо ми підставити. Щось, коли та. ми щось розповідаємо, що значить це слово. Угу. І ми можемо побачити, що кохання це іменник, а трудитися це інфінітив. Та? Тобто така, така опція теж можлива. Чотири згадали ще п'яте. коли в нас іде числівники, коли в нас числівники, підмет і присудок, пам'ятаєте, ось було там сім плюс два дорівнює, До рівні, тільки в так. нас немає цього До рівні, слова, дорівню, так, 9. дев'ять то так, так ставимо тера. Дякую всім за урок. Сподіваюся, вам було корисно, і до зустрічі на наступному занятті. Дуже, Дуже дякую, побачу, було цікаво. Супер. Учитель супер. І, в принципі, ну, може, це вже і від віку залежить, але мені здається, якщо б я був в восьмому класі по возрасту. То, може бути, ще не все до мене дійшло. А тут все чітко і зрозуміло достаточно. Ви знаєте, вчителька мені дуже сподобалась. Вона може зацікавити е, вчити українську мову. І вона може е, докладно тобі е, розповісти, е, відповісти на твої питання, щоб ти зрозумів. Одне ні. Одне ні. Да, ста. Uh, так, ставим.